На всю жизнь запомню. Ты бачив лося, який здоровий був? Здоровий. Репер. Є відео в інтернеті, де він реп читає перед штурмом. За сутки до штурма читає реп і... А потім АГСом голову проламали йому. А що? Як в полон брали, у них одна і та ж сама пісня. Тобто, у нас нема вибору, нас посадять. І досі не знаю, одного підстрелили, другий навіть не допомагає. Побіг далі. У них задача стоїть не витягнути своїх, а задача стоїть добратися до точки. Ну і біжить далі. Да. Це йде відпрацювання по нашій позиції сонцепьоками, якщо не помиляю зараз. Да, це по нашій позиції відпрацьовує сонцепьок. Тоді нам попало прямо в хід. Ми тоді вже не спали. Спочатку дві, по-моєму, ракети прилетіли. Три було перші пристрілочні, да. Потім... Три, чотири і пішло. І тоді попало нам прямо в хід. Розібрало, закопало нас. Командир дуже переживав, почав по радійці кричати, що з хлопцями. А це штурм на мотоциклах на Вегу. Да, це штурм до позиції Вега зараз відбувається. Пробують дістатися, хоча б доїхати туди. Да-да, звідси, да. Збоку ми працювали по ним з двох кулеметів. Вон видно, воно мигає попадання. РПГ кидали з кулеметів. І будуть ховатися вони в мотолигу, в десант, згорівши. Вони пройти далі до позиції не можуть. Сброс перший. Це ближче до моєї позиції, да, туди. Ну тактика у них дуже дивна. Двойками, навіть один може ходити, три, п'ять. І йдуть, не зупиняються, 200 їх не лягають. І все одно да, йдуть і йдуть. Количеством сильно зайобують, піздець просто. Дуже, у них много людей просто, и насколько они то ли тупые, то ли непонятно, что они не останавливаются, нет вот этих остановок. По останнім місяцям, останнім півроку артилерія їхня дуже б'є, научились стрелять. Ну да, у них тактика знищувати артилерію, артилерію знищують, а потім піхота намагається. То був повномасштабний штурм, то багато було піхоти в них, багато було техніки, намагались на наші позиції заїхати. Не вдалося нічого. Зараз артилерії намагаються знищувати і малими групами пробують заходити в окопи і проводити стрілкові, до стрілкових боїв доходить діло. Ще в них дивна тактика, вони накопичуються. От, до двойки, тройки, йдуть. Ось, зараз накопичені. А потім в посадках лягають, залягають, ось вони в кущі зразу прячуться. В лісі нори, в кусти, так. Да. Це у них... А це, по-моєму, москвич був. Ми думали, що то пікап, а то пірожок обрізаний. Да. І це накопичення в них йде постійно. От, три чоловіка штурмувалися, ззаді ще три у них сидять.
ждуть на штурм. І так копичуться, потім починають наступати. Намагаються взяти позицію, дійти до точки, куди їм сказано було. По перехватам вони відходять, але їх гонять вперед, вперед, вперед. І що, який у них стимул? Я до сих пор, от скільки вже? Вже всього 8-й рік уже, а їхнього стимула я не розумію. Ну так, да, раніше тоді в ті времена хоча б інтенсивність не така була. А щас... Як в полон брали, у них одна і та ж сама пісня. Тобто у нас нема вибору, нас посадять. Ну, зараз ідуть по дорозі, намагаються дійти за посадкою, щоб ми їх з пулеметів не достали. Зараз був прольот з РПГ. Да, ось хлопці на вігі. Вони ж давлять і всім, і впівішками давлять, і збросами давлять, і артилерією, і після чого піхота. Ну, наскільки я знаю, по останнім інформації, то Сонцепьок, який по нам працював постійно, це у нього час з 3 до 5 ранку. Він виїжджає і працює, скільки він там, 200 з чимось міліметрів, да, одна 200, ракета. 230. Ну, у мене пів ракети во вході лежало. І от зараз по ним стріляють, вони далі все одно двигаються вперед. От їх не пускають вперед, держать, вони все одно двигаються вперед. Під чим вони, під яким вони стимулом лізуть, взагалі неізвісно. Просто. А, на кола дійсно. Ну, один був, то він розказував, що його посадили на беху, чисто показувати водителю дорогу. Ну, він воював з 14-го року. І він луганчанин. Діло в тому, що вони всі, як у них не спрашиш, водителя БМП. Ми не піхотинці, ми всі водителя БМП. І нас тільки-тільки, ось ми два дні як в штурмовиках, все. Ми, більше ми в штурмовиках не етат, ми тільки як два дні. Ні, один мені попався, то що признався, що він ще з 14-го року. Його під опасником поранило в ногу і нога у нього не діє. Його як ненужний матеріал посадили на мотолигу. Ну, зараз біжать на дорогу. І вийшло, що всі в мотолигі здохли, а він залишився живий. Зараз вийшли на дорогу напряму до Веги. Там дистанція десь близько 50-70 метрів для ривка. Щоб якраз дістатись до позиції. Вега горить вся після FPV-шок. Перед тим, як вони на вегу забігали, плотно FPV-шка працювала по нам. Дуже плотно. Одна за одною. Було пряме попадання, де не в кустах були. Два він розтірялися, дивляться куди. Йти, не йти, один він назад уже. В одному бліндажу може працювати 2-3 дрони весь день. Всім. Зажигалками, газами. Газами травлять, якими-то їдючими, противогаз не допомагає. Пацанів пена сорта йде. Ну, це говна літає, що у них дохуя дуже. От реально, просто чого багато, того багато. То, що один дрон, два валиш, тобто збиваєш, падають, на слідчий день 4 пролітав вместо тих двох. Там без остановки процес, як кажеться. Конвейер запущений без остановок. Зараз іде напряму, ось ривок вони вже зробили, біжать до Веги напряму ривком. Один під бревна ляже.
Да, зараз вони намагаються обійти, зайти з іншої сторони на Вегу. І це ж такий штурм неоднократно, вони намагаються з самого одного апреля місяця, як почалося, і досі не закінчить. Одного підстрелили, другий навіть не допомагає. Побіг далі. У них задача стоїть не витягнути своїх, а задача стоїть добратися до точки. Ну і біжить далі. Да. Да, вони тільки розказують. Ні, є у них, звісно, такі, що витягують своїх 200-х, тягнуть. Несмотря на те, що наш 82-й працює, все одно тягнуть. То, скоріш за все, що то евакуаційна група. І так же само, як і у цих поставлені задачі. А так, по радійкам ми слухаємо їхні радійки, вони перше время взагалі не міняли волни. На одних волнах прямо розговорюють, то вони постійно срались. Просто кожен день там. Вони привіт нам передавали. Мат через мат, я тебе прийду так. Ну вони ж вішали флаги з дронами. Самі то вони туди не заходили, а ну як вони вже ж написали, що вони взяли Шверхнекам'янськ в телеграмі. І флаги ці фотки ж зробили. Дронами FPU-шка залетіли. Рядом видно, що FPU-шка ж висить на вірвочці. То флаги вони вже вішали і вже оголосили, що вони вже взяли Шверхнекам'янське. Листовки нам розкидували на позиції, щоб ми здавались. Автомат на ліве плече. Стволом вниз, відстегнутий магазин. Іметь кусок білої тряпки в руці. Я йому казав, що в мене навіть салфетки чорні. Так. Да. Кусок білої тряпки, потім що там ще. І обов'язково бути з цієї бумажечки, що вони скидували. На бумажці написано пропуск. Я пропуск. Якщо ти з цієї бумажки йдеш, то тоді вони, коротше, от іменно зроблять. Ну, пропустят, не будет никаких. Короче, будет хорошее отношение к тебе, грубо говоря, так. Сбросы наши тоже хорошо работают. Много раз помогали. Сбросы останавливают фактически все штурмы. Вот наши дрончики, вот, хвала им и слава. Дякую велике, что багато чего они пропустили до нас. Работают они по красоте. Особенно есть такой стайгер, он. У них без зупинки якось іде. Раніше ну, підготовка у них була якась там період був, час. Відштурмувалися, час пройшов, все, відпочинок і у нас є трохи, ну, як кажеться, підготуватися, але зараз нема такого. Зараз вони день, ну, один за одним і хвиля за хвилею. Артилерія їхня то вообще. Взагалі не відпочиває, так. 24/7. Вночі більш легше, але... І те, определене время є, час, да. Коли да, і все. Можуть з першого снаряду попасти прямо в бліндаж. І схватились вони дуже перерізати логістику. Всюди. Мінірують, бомбери їхні літають, ось FPV. Ну, яке я іменно чисто використовую для мініровок. Кожних 20 минут туди-обратно він летить. У нас є прибори, які ми бачимо візуально, тобто, що він летить. Ловимо їхнє відео, дивимося і бачимо, як воно пересувається. Так, логістику проводить не дають, евакуацію проводить теж не дають. Тобто, ну, вони все роблять для того, щоб, ну, як кажеться, оттуда вибити нас, щоб нам не було ніякої піддержки, не було снарядів, не було нічого. Слава Богу, в нашому підрозділі є дрони. Що спасає нас, то це наші дрони. І наземні дрони, і дрони. Аеродрони. Це, да, це сильно виручає воду, такі моменти. Їду, все передають. Штурмували нас різні їхні підрозділи. Ну, тобто і негри, і кубинці. Вроді би, і дуси були. І кубинці були. Да, документи кубинцями достали. Я на всю життя заповнив. Ти бачив, лось який здоровий був? Здоровий. Репер. Є відео в інтернеті, де він реп читає перед штурмом. За сутки до штурму читає реп і... А потім АГСом голову проламали йому. Не все сказка. Пацани, у вас там відео ще йде? Воно вже мало давно закінчиться. Уже третій круг. Тому ми по-второму вже загнали. Ми по-второму вже загнали. Я понял, тут не говори, я там вибрую. Та ну там москалі вмирають, можна. На це можна дивитися вічно.